Цей незвичний майстер-клас для майбутніх художників та скульпторів. Організувала його школа образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідури. На ньому учні можуть не тільки дізнатися більше про різні жанри мистецтва, але й особисто познайомитися з видатним художником. Он расскажет о том, как это все будет происходить, как делается скульптура, какие материалы, какие инструменты у скульптора. Не тільки теорія, але й практика. Студенти спробували створити власні глиняні вироби. Взагалі цікаво. Тобто, воно все пов'язане, а я вважаю, що глина трошки допомагає тобі зрозуміти там, те, що ти в малюнку не можеш там зрозуміти на папері, ти можеш пощупати тут руками, потім на папері трошки краще, мабуть, зробити. Ну, я так вважаю. Для когось це вперше, а для когось ні. Але в одному зійшлися одностайно. Набутий досвід стане в нагоді кожному. Це щось новинку. Я ніколи з глини не ліпила. І взагалі, звісно, понравилось новий опит. Як-то, можливо, розрішать домой забрати. Такий майстер-клас не останній, зазначили організатори. В майбутньому планують воркшоп з живопису, графіки та дизайну. Дар'я Пшенична, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».